У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Факт агітації за кандидата у народні депутати по округу номер 89 Юрія Солов'я міським головою Києва Віталієм Кличком на фестивалі «Людині» у Косові зафіксували представники громадянської мережі «Опора». Про це сьогодні повідомив Богдан Морикіт, координатор мережі «Опора» у нашій області. Виступив словами підтримки, сказав, що якщо б він був мешканцем цього міста, він би проголосував за Юрія Солов'я, за нього. Ну, там наші публікації, ми детально прошифрували його виступ. І вважається агітація будь-яка згадка за кандидата, тобто з пропозицією проголосувати чи не проголосувати. Тому тут є не тільки ознаки, а є агітація за кандидата Юрія Солов'я, а частина 4 статті 64 забороняє агітацію на заходах, які організовуються місцевою владою. За словами начальника Косівського відділу поліції Романа Запоточного, цей факт зареєстрований у журналі єдиного обліку та по ньому проводиться перевірка. З приводу зафіксованого представниками опори факту агітації ми відправили запит на доступ до публічної інформації до міського голови Києва Віталія Кличка. Наразі очікуємо на відповідь. Тисяча 400 осіб змінили місце свого голосування станом на сьогодні на 10 ранку у Івано-Франківську. Про це повідомила начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців міської ради Христина Дзюбак. За її словами, до вчора, 15 липня, кількість тих, хто змінив виборчу адресу, збільшилася. Наприклад, в останній день зміни місця голосування під час другого туру виборів президента своїм правом скористалося 600 людей. Більше про це розповість Наталія Олексієнко. 10 ранку під кабінетом відділу ведення Державного реєстру виборців міської ради кілька людей очікують на свої посвідчення для зміни місця голосування. Серед них франківка Юлія Угриновська. Її в день виборів не буде в місті. Каже, змінила виборчу адресу, щоб проголосувати за краще майбутнє і зміни в країні. Я в неділю буду в Яремчі і вирішила не втрачати свого виборчого голосу. Як законопослушна громадянка вирішила виконати свій громадянський обов'язок. Киянка Наталя Дем'янчук приїхала разом із сім'єю на Прикарпаття відпочивати. Відпустка не стала приводом не голосувати. Жінка змінила свою виборчу адресу. Я в Київ не повернусь 21-го, а проголосувати це просто необхідно. Чому? Ну, тому що зараз такі часи дуже якісь, як це сказати, нормальним словом, дуже неспокійні. І треба обов'язково всім проголосувати, це обов'язок. Щоб захистити Україну. Сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування. Процедуру у порівнянні з виборами президента спростили. Для зміни виборчої адреси при собі необхідно мати лише паспорт. За словами начальниці відділу ведення Державного реєстру виборців міської ради Христини Дзюбак, посвідчення видають 6 працівників. Якщо людина міняє місце голосування на іншу дільницю, яка знаходиться не в її окрузі, відповідно, вона буде отримати тільки один бюлетень, зможе проголосувати тільки за партію, відповідно, за мажоритарника ні. Якщо людина буде міняти місце голосування відповідно в межах свого округу, то вона буде отримає два бюлетені. Тобто з Івано-Франківська, наприклад, на Івано-Франківськ просто на якусь іншу дільницю, тоді вона буде мати два бюлетені. У всіх інших випадках буде мати тільки один. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук, ЮА Карпати. Справу Михайла Дерощука розглядають сьогодні у Івано-Франківському міському суді. Чоловіку інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Станом на 13.20 засідання ще не розпочали. Я нагадаю, 31 липня 2017 року у центрі Івано-Франківська поблизу ратуші Михайло Дерощук стріляв у підприємця Ігоря Гербіна, відомого як Червонець. Того ж дня поліція затримала його у приміському селі Чуколівка. Після декількох операцій 9 серпня Ігор Гербін помер у лікарні. Свої дії обвинувачений пояснює помстою. Мовляв, декілька днів до стрілянини між ним та Гербіним сталася сутичка, під час якої він отримав тілесні ушкодження. Фестиваль української родини провели вчора у Івано-Франківську. Таке свято у місті влаштували вперше. Організаторами заходу є Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви та служба у справах дітей міськвиконкому. На фестивалі побувала моя колега Ольга Клим. На свято української родини запросили новостворені сім'ї. Фестиваль відкрили саме вони. Марія Галюк сьогодні стала дружиною. Каже, для будь-якої родини таке свято є важливим. Дуже хвилюючі моменти були. Також плани є на
на майбутнє, звичайно, що чекала цього дня з дитинства, з такої маленької, але мої мрії здійснилися і дякую Богу, що подарували мені такого чоловіка. Подружжя Ірина та Роман Боярські за традиційну українську сім'ю та щасливий союз чоловіка і жінки. Кажуть, цей фестиваль має надихнути молодих людей на створення саме такої родини. Щоб більше люди долучалися саме з сім'ями, приходили з дітками, щоб майже красиві наречені тут є, щоб була традиційна українська сім'я, чоловік і жінка. Святе Письмо говорить, що створив Господь Бог їх чоловіком і жінкою. І було їм добре, то чому нам має бути погано, чи маємо спотворювати якісь свої цінності, і людські, і моральні, йдучи за інстинктами, чи за якоюсь похитю своєю просто плотською. Співорганізаторка фестивалю Ірина Рохман говорить, протягом 2 годин тут дорослі і діти зможуть дізнатися та навчитися чогось нового. Також, що не було озвучено попередньо, прошу звернути увагу на фотографії, які є на нашому такому символічному плакаті. Ми маємо кожен родину, але служба у справах дітей займається дітками, які, на жаль, з різних на то причин втратили батьків. На фотографіях у нас зображені діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. І ми запрошуємо сім'ї відкрити свої серця, приходити до нас і взяти в свою сім'ю ангела. Крім того, діятиме локація «Спитай у священника», яка, каже голова комісії Української греко-католицької церкви у справах родини, отець Юрій Прилепський, є потрібною багатьом родинам. Тема родини є досить актуальною. Я думаю, що вона стосується кожного. Питань є досить багато. Можна буде в прямому живому спілкуванні задати це питання і отримати відповідь, бо не завжди є час, місце чи відповідні люди, до яких ти можеш безпосередньо звернутися. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА Карпати. Команда із Житомира здобула перше місце у найсильнішому класі мульті пригодницьких перегонів EF Race 2019. Про це сьогодні телефоном повідомив співорганізатор змагань Андрій Зуєв. Там було 4 класи змагань. Так, саме сильний клас – це клас мульті. Там перемогла команда з Житомирської області, Житомир-Радомишль. Клас крейзі. Перша місце зайняла команда Джуманджі. Миколаїв і дівчина-переселенка з Криму. Вона у Львові зараз живе. Клас байк, там він представлений повністю Івано-Франківськом. У нас дуже сильні велосипедисти франківську. Перше місце команда Блукачі, це брати Сорокі. Клас трек зайняла перше місце команда Тімони Пумба. Львів, львівська команда. Нагадаю, змагання тривали 2 дні – у п'ятницю та суботу на території Вовчинецьких гір. Їх проводять уже 3-й рік поспіль – учасники, любителі бігу, орієнтування та велосипедного спорту. У суботу із ними спілкувалася наша кореспондентка Ольга Клим. Михайло Онишків з Тернополя участь у таких змаганнях бере не вперше. Каже, такі перегони є популярними уже в багатьох містах України. Я приймаю участь в дистанції трек, це є орієнтування, це є піше орієнтування. І цікаво просто подивитися формат змагань, подивитися, от як тут це розходиться по переходах між етапами. На цих перегонах можна здобути нові навички та вміння, розповідає львів'янка Вікторія Євлах. В цих змаганнях поєднується спортивне орієнтування, просто орієнтування і технічні етапи. Тобто це досить цікаво, постійно якась зміна занять. Ось чому взяла участь? Тому що я вже давно ходжу в гори, але не дуже вмію орієнтуватися і вирішила, що тут це чудова можливість навчитися, принаймні спробувати свої сили в цьому. Ось, і минулого року спробувала, сподобалось. Цього року вирішила спробувати ще раз. За словами співорганізатора перегонів EF Race Андрія Зуєва, цього року змагаються приблизно 40 команд, у кожній з яких по 2 гравців. Змагання складаються з класів для початківців та вже досвідчених спортсменів. Основне – це орієнтування. Тобто люди мусять знаходити на карті певні КП, певні точки, які нанесені на карту і встановлені організаторами. Крім того, є певні технічні завдання з туризму або етап стрільба, наприклад, є етап спортивного орієнтування, тобто по спортивній карті. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА Карпати.
Це всі новини на цю годину. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. На все добре.